Віднічук Олег. Примак Богдан. Так, Іванчук Андрій. Деркачук Анна. Рівнясь! Рубка! Командирам виділи доповісти про готовність юнармійців до військово-спортивної гри «Заграва». Правий фланг. Вот, рівняй! Тронко! Рівняння ліворуч! Пане майоре, от Яцьковицької середньої школи для участі в спартакіаді «Заграва» прибув. Командир взводу «Стеблю». Є. Зараз назад треба теж так само, що ваш бокс команди вільно. Товарищ майор, клієнт Тишинської середньої школи на урочистий фінал гри «Заграва» вишку і готові до проведення. Командир взводу «Стеблю». Пане майор, юноармійський загін школи номер 2 в кількості 10 чоловік для проведення гри «Заграва» вишкувався. Командир команди Бойчук. Товариш майор, учні Мокінцевої середньої школи номер 2 «Заграва» вишкувався. Наше гасло! Рівняння! Рівняй! Трунко, наше гасло. Ми зверні калини, два України. Рівняння ліворуч. Загін, вільно. Це у вас кадри. Загін, славу, здорово! Першу школу, як завжди, вже знімаєш перебування. Я хочу показати. Пане голово оргкомітету, юнармійські загони Березівського району для проведення фіналу районного фіналу військово-спортивної гри «Заграва» вишикувались. Військовий керівник середньої школи номер 2 майор запасу Ткач. Вільно! Шановні члени оргкомітету, вчителі та наша допускна молодь. Ось уже котре щорічно в ці погожі травневі дні проводиться районний фінал військово-спортивної гри «Заграва». Ми всі з вами ось уже сьомий рік проживаємо. Урочистому маршу! Держимо перше відділення! Лямо! Остальні направо! Кроком! Рух!
радіють Україно, горіть даненько, тобі вірненько, присягнем. Серця, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну. Руш! Засвістали козаченьки, зранку з полу ночі заплакала Марусенька. Ой, на ой, на горі та жінці жду, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Сніми чоді все, пішли за мною. Так, чекаємо дві хвилини. Тут я! Ручка, ручка може хай буде, не надо, дай десь в соль свого. На цій залі нікого нема. Дев'ять. Робота, робота оргкомітету. Дев'ять, дев'ять, а тут буде десята. Все, останнє. Не надо. Все, пошли отсюда. Так сьогодні розпочався черговий юнацький збір «Заграва». Ми з вами знаходимося в урочищі «Іванівський ліс». Команди вже спробували помарширувати. Зараз проходять змагання по спортивному орієнтуванню. От одна із команд шукає чергове КП. Це тут точка? Ні. Паралельно проходять змагання по метанню гранати, по стрільбі з гвинтівки, по підтягуванню на перекладині. Кілька команд вже спробували позмагатися в перетягуванні канату. Зараз буде проходити огляд наметових містечок, і ми з вами спробуємо подивитися, що ж буде там. Фініш однієї із команд на спортивному орієнтуванні. Тепер попробуємо подивитися, як наші хлопці метають гранату. До речі, в минулому році хлопчик із другої школи на обласних змаганнях виграв перше місце, кинувши гранату на 51 метр. Чекай він. І ми тебе знімаємо, вони 50. Гранату Ви, Саша, Полянської школи. Ми з вами тільки що говорили про те, що в минулому році кращий результат на області був 51 метр. Вище буде метрів 10. Сьогодні викидалося всього дві команди, а результат 51 метр вже Онищук, друга спроба армінців Малинської школи. Так, йдемо, мабуть, до кульової стрільби. Кульової стрільби. Стрілялося 10 шкіл. Ми тільки що завершили стрільбу юнармійці з Ярмівської школи. До речі, найкращий результат на цю годину – це 42 очки. Вибило аж 7 чоловік. Через кілька секунд ми перейдемо на ще один вид змагання. Ще один вид змагання на підтягування на поперечення. Ось якраз ми бачимо зараз підтягування, де зібралося досить багато народу. І, мабуть, варто було зняти це все трошки ближче. Мішені сюди! А зараз іде змагання по підтягуванню на поперечення. Знову ж таки, одна із шкіл
На попередженні готовляться юноармійці загальноосвітнього ліцею. На попередженні притягується командир загальноосвітнього ліцею. Добре, мать, довго бороду, але туди закласти, перекладати, дуже все засчитали. Сергій Ярмолка. А поряд переживають вчителі з цього навчального закладу разом з директором. І безумовно, до речі, вперше на таких змаганнях людина із за кордону, це Глен Вебер, викладач загальноосвітнього ліцею. Ти не говори, ти потяг. Лишню енергію. У нас наряду із юноармійськими змаганнями проходять змагання із медико-санітарної підготовки, от в яких участвують по 4 учениці із кожної школи. Зараз ви бачите, як юноармійки однієї із шкіл здають залік по медико-санітарній підготовці. До речі, це єдиний район, в якому підготували. Там медичний куточок чуть-чуть, так казали, не обов'язково, але ми представили. А це, зверніть увагу, у нас підпорядковано все такому гаслу. Ми благаємо Бога, ми благаємо Сина захисти Україну і життя і людей, захисти нашу неньку, захисти Україну, захисти своїх грішних, неслухняних дітей. Павло Рачок написав цей вірш. Михайло Михайлович, земля. І керівник цього гуртка. Ці всі малюнки представляє. Ну то що? Ми йдемо до машини. Ми ходимо. Машину досі живим волем пам'яті озиваються до нас ці далекі, скривавлені ворогами дні і ночі. Але як каже наш народ, хто сіє вітер, пожинає бурю. Так воно і сталося. Рівненщини не схилили голови перед окупантами. Піднялися на священну боротьбу за свободу і незалежність. На території тимчасово окупованої Рівненщини фашисти створили режим кривавого терору, каторжної праці і поневолення. Наметових містечок. До речі, це також один із видів, які не проводяться на обласній заграві. І все-таки, якщо подивитися, скажімо, на це наметове містечко чи на кілька інших, то відразу стає зрозумілим те, що в принципі кожна школа готується досить серйозно до цієї справи. Оргкомітет передивляється художню композицію, яку виконують учні Князівської школи. Ну і за оргкомітетом, безумовно, ненасипне око членів інших команд. Ми командами в цьому саме виді являються Городищанська школа, ліцей, Соснівська, Прислуцька школа, Березнівська школа номер 1, школа номер 2. Зараз ви бачите наметове містечко Городищанської школи, а поряд школа номер 1. Також готовляться поки що до прийому організаційного комітету. Хлопці відпочивають. Багато дітей знаходиться зараз на різних етапах змагань. От, ну і наметове містечко, в якому є, до речі, в кожному наметовому містечку є палатка для відпочинку. І також сам Мила Іванова. Так. Знімайте нас. І слухаємо чуть. І будь ласка, Сережу.
Пане голово оргкомітету, загін Березнівського загальноосвітнього ліцею на збір юнацької, фіналу юнацького збору «Заграва». Подивилися, що в нас є звичайна емблема. Вона цього року в деякій мірі повторює емблему просто «Заграва», а в деякій мірі в нас. Ви бачите нашу емблему. Ми вже ще не повторюємо, але ми вже чекаємо. Значить, патріотичну роботу ми взагалі-то розподіляємо по напрямку. По-перше, це йде військово-патріотична, фізкультурно-спортивна і національно-патріотичне виховання. Значить, до «Заграви» починаємося ми готувати ще заздалегідь із вересня. У нас традиційно в вересні починаються проводити козацькі змагання, і тоді, коли треба, і святкові, і фізкультурно-спортивне свято. Отут ви можете виявити, це всі наші нові цьогорічні фотографії. А отут можете почитати саме які заходи. Значить, у нас стало закономірним і традиційним, що ми проводимо обов'язково до Дня Збройних Сил, у нас проходять містер-ліцей. Значить, тут це в деякій мірі можете вважати, що це йде фотогазета. Це фотогазета, в якій формі? Наші діти, оскільки діти займаються трошки науковою роботою і пишуть курсові роботи, то ми вам принесли реферати, а оскільки ми ліцей, то абсолютно все ми друкуємо, тому що навіть наукові роботи ми теж все друкуємо. Це не те, що я зробила. Значить, реферат підготовлений членом товариства історії Тихончук, вона, до речі, приймала участь у обласній олімпіаді, і Матеуш Оля. Думати будь-що. Гарні дівчатка, що гарні? Що гарні? Знімаєш? Безумовно, щоб це свято не було б святом, якби до нього не під'єднувалось, скажімо так, кілька лотків комбінату громадського харчування. До речі, комбінат громадського харчування виступає одним із спонсорів проведення даної заграви. А на нашій заграві є досить багато людей із найближчих сіл Іванівки, Адамівки, Бистрич, Соснівки. От, і до їхніх послуг, безумовно, є і холодні напої, і традиційні шашлики. Єдине, чого тут немає, це горілчаних виробів, тому що ви розумієте, що безумовно, коли стільки дітей збираються в лісі, то ні про яку горілку мови бути не може. Це вже знаходка фотографа. Я так зможу. Я не затримаю. Це вже знаходка фотографа. Вже ранено, вже ранили. Дякую.